Дворніков, будь ласка, включіть мікрофон. Шановні колеги, я також вас попрошу повернутися до голосування пункту 17 про передачу товариства з обмеженою відповідальністю «Сіті Прем'єр» земельної ділянки для завершення будівництва та експлуатації багатоповерхового житлового будинку. Д-7106. Будь ласка. Колега Нефричук. Колега Нефричук. Запропонуйте. Так, зараз голосуємо. Хто за пропозицію колеги Дворнікова щодо повернення до розгляду питання порядку денного номер 17 в розділі кадастрова справа Д-7106 стосовно компанії «Сіті Прем'єр». Прошу, визначаємось, хто за повернення до розгляду. Проти чи утримуємося відповідь? За 65, проти 3, утрималось 3. Рішення прийнято. Будь ласка, з цього приводу записались до виступу. Кутняк Святослав, Свобода, прошу. Відмова. Безпалий. Відмова. Будь ласка, ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу визначатись. За 62, проти 3, утрималось 2, рішення прийнято. Наступний розділ – поновлення, так? Будь ласка, доповідайте. Про поновлення та внесення змін до договору оренди земельної ділянки, укладений між Київською міською радою та товариством «Елерон» для будівництва, експлуатації та обслуговування критого торгівельного павільйону. Святошинський район, кадастрова справа А20782. Зауважень немає, ставлю на голосування. Цей проект рішення, прошу. Є? Андрійко, Руслан, будь ласка, включіть мікрофон. Так, Руслан Андрійко, фракція «Свобода». Ну, власне, даним проектом рішенням передбачається поновлення на 5 років договору оренди ділянки площею 29 соток. Оскільки на цій ділянці вже знаходяться 2 металевих та 1 критий павільйон, належний заявнику на праві власності, з огляду на це я вношу пропозицію, поправку, виключення слова «будівництва» з тексту проєкту рішення у зв'язку з фактичним завершенням заявником спорудження заявлених цільового призначення об'єктів. Доповідач. Ну, я вважаю, що необхідно залишити, оскільки земельна ділянка освоєна не вся, і при поновленні необхідно зберегти те цільове призначення, яке є в клопотанні заявника. Якщо б це було заявлено в клопотанні орендаря, то це можливо, а так вносити змінки. Я вважаю, що це не доцільно. Зрозуміло. Будемо ставити окремо на голосування. Чи є інше зауваження, заперечення? Колеги, товариство, ставлю на голосування цей проєкт рішення спочатку за основу, після того поправку депутата Андрійка стосовно виключення слова «будівництва» і після цього вже в цілому. Зрозуміло. Зараз, хто за те, щоб підтримати цей проєкт рішення проти або утримався, стосовно, як за основу? Будь ласка, визначаємось. За 69, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Ставлю на голосування поправку колеги Андрійко щодо виключення слова «будівництво» з тексту рішення в зв'язку з тим, що на цій земельній ділянці вже знаходяться об'єкти нерухомості, які є у власності заявника. Тому будувати там нема що. Зрозуміло. Ставлю на голосування цю поправку, прошу визначатись. За 50, проти 1, утрималось 0, рішення не прийнято. Ставлю на голосування проєкт рішення в цілому. Прошу визначатись. За 64, проти 0, утрималось 8, рішення прийнято. Наступне. Про поновлення товариства з обмеженою відповідальністю «Сонце» договору оренди земельної ділянки Корінівська, 21, в Оболонському районі міста Києва, А21031. Зауважень немає. Ставлю на голосування. Прошу, визначаємось.
За 76, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне. Про поновлення товариству ДКС договору оренди земельної ділянки вулиця Щербакова, 19, Шевченківський район, кадастрова справа А14-638. Зауважень немає. Ставлю на голосування. Прошу визначатись. За 71, проти 0, утрималось 4. Рішення прийнято. Наступне. Про поновлення товариства «Фламенко» договору оренди земельної ділянки Дорогожицька 1, літера АБ, Шевченківський район. Кадастрова справа А20-224. Заперечень немає. Ставлю на голосування. Прошу. За 76, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Про поновлення дочірнього підприємства чеської фірми «Копос Колін» земельної ділянки вулиця Магнітогорська, 1, літера 32 у Деснянському районі міста Києва та внесення змін до нього А21-060, кадастрова справа. З цього приводу Єскіна, будь ласка, має запитання чи заперечення? Немає. Є чи немає? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу визначатись. За 81, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне. Про поновлення товариству партнерика договору оренди земельної ділянки для експлуатації обслуговування адміністративно-складських будівель. Кадастрова справа А21-062. Дворніков, будь ласка, включіть мікрофон. Шановні колеги, за пропозицією комісії пропонується підтримати проєкт рішення за умови внесення змін до пункту 2 проєкту рішення, а саме слова та цифри. Вулиця Польова, 53, літера А, замінити словами та цифрами. Вулиця Польова, 53, літера А та літера Б. Все. З правками комісії ставлю на голосування. Прошу, визначаємось. За 81, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне. Про поновлення кооперативу «Райдужний» договор оренди земельної ділянки в Дніпровському районі міста Києва. Кадастрова справа А21-485. Колеги, заперечень немає? Є. Записуйтесь, будь ласка. Кнопочка «Мікрофон» називається. Синій кольор світиться. Ви записані. Дворніков, будь ласка. Шановні колеги, за пропозицією комісії пропонується підтримати проєкт рішення за умови поновлення договору оренди земельної ділянки на 3 роки. Пункт 15.2 рішення Київради від 04.03.15 року номер 195/1060 про порядок передачі. Будь ласка. Да. Горбунов Ярослав, включіть мікрофон. Шановні колеги, це стоянка знаходиться в Дніпровському районі, ще побудована була з радянських часів, так, і от весь період незалежності, так, вони б'ються там за ці документи, щоб їм дали оренду, так. Дуже добре, що зараз питання це зрушилось з місця, так, і ми надаємо їм право оренди. Але, шановні друзі, ну, на які 3 роки, про що ми кажемо, хто її прибере? Ми просто-напросто робимо наступне, що зараз вони укладуть договір, поки вони пройдуть ці процедури, їм треба буде запускати нову процедуру. Хто буде кожні 3 роки от таку ускладнену процедуру проходити? Тому я пропоную все ж таки підтримати базовий проєкт оренда на 10 років. Дякую за розуміння. Колеги, я змушений прокоментувати, щоб не було непорозуміння. Тимчасовий порядок, який ми з вами прийняли щодо надання в оренду земельних ділянок, чітко встановлюю, що кооперативам продовження може бути не більше, ніж на 3 роки. Тому це юридична вимога. Я розумію соціальну потребу, але це, якщо ми внесемо потім зміни до порядку, тоді зможемо продовжувати. Тому прийдеться погодитися з правкою комісії, саме 3 роки. Так.
не може сесійна зала голосувати, порушуючи закон. Принаймні, я б точно цього не допущу. Тому, на жаль, вибачте. З цього приводу Авраменко записалась? Проекту рішення? Ні. Дякую. Товариство, тоді ставлю на голосування цей проект рішення з правкою комісії. Прошу визначатись. Голосуємо. За 76, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Про поновлення товариству з обмеженою відповідальністю «Олбріс Сервіс» земельної ділянки для експлуатації та обслуговування складських будівель. Кадастрова справа А19-682. Заперечень немає. Ставлю на голосування. Прошу визначатись. За 76, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне. Про поновлення суб'єкту підприємницької діяльності Чорноті Наталії договору оренди земельної ділянки вулиця Малишка, 3Д, кадастрова справа А20-983. Поставлю на голосування. А яка тема? Товариство, заперечень немає? Ставлю на голосування. Прошу визначатись. Не уходи, не уходи. За 78, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Про поновлення кооперативу «Північ» договору оренди земельної ділянки для експлуатації обслуговування гаражів на вулиці Закревського, 93, Деснянський район. Кадастрова справа А21-014. Будь ласка, Дворніков. Шановні колеги, аналогічна правка. За пропозицією комісії пропонується підтримати проєкт рішення за умови поновлення договору оренди земельної ділянки на 3 роки. З цього приводу Старостенка? Ні. Тоді ставлю на голосування проєкт рішення з правкою комісії. Прошу визначатись. За 76, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Про поновлення «Київміськбуд» договору оренди земельної ділянки для експлуатації обслуговування адміністративних будівель і споруд. Суворова, 4/6. Печерський район міста Києва. Кадастрова справа А21-015. Руслан Андрійко, будь ласка. Руслан Андрійков, фракція «Свобода». Даним проєктом рішення передбачається поновлення на 1 рік договору оренди ділянки для експлуатації та обслуговування офісу. Однак даний проєкт рішення він досить є дивним, тому ми не будемо його підтримувати, так як дана ділянка вільна від капітальної забудови згідно з пояснювальною запискою, про який саме офіс тоді йде мова. При цьому у виді використання немає ані будівництва, ані реконструкції. З огляду на це абсолютно дивний проєкт, і зокрема хочу нагадати, що ми постійно хотіли заслухати звіт про фінансову діяльність «Київміськбуд». Я думаю, що якраз потрібно на цьому наголосити і, можливо, на наступну сесію запросити. І закликаю колег кожен підтримувати даний проєкт. Доповідач, прокоментуйте. Прокоментую. Поруч знаходиться офіс, центральний офіс «Київміськбуду». Земельна ділянка, яка розташована перед будівлею, використовується «Київміськбудом» з 2004 року, коли було вперше укладено цей договір оренди, а рішенням 2001 року передавалось в оренду. Вони його поновлюють постійно. Вони сплачують оренду міста, і завдяки цьому ця земельна ділянка не засмічена, вона якраз використовується для цілей експлуатації основної будівлі. Зрозуміло. Будь ласка, Шилюк з цього приводу, прошу. Включіть мікрофон. Шановні колеги, дійсно там прибудинкова територія, можна сказати, вони експлуатують її як уголок відпочинку, можна сказати, як парк. Там раніше був басейн, тому його однівелірували, басейну немає, є зелена зона, за нею слідкують і з тої сторони стоянки використовують. Але в мене питання коротеньке, чому на 1 рік, не зрозуміло? Вони зверталися з таким клопотанням, можна поновити на більше вже. Зрозуміло. Ставлю на голосування цей проєкт рішення, прошу визначатись.
За 69, проти 0, утрималось 2. Рішення прийнято. Про поновлення комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Жуляни» договору оренди земельної ділянки для експлуатації обслуговування виробничо-господарських будівель і споруд. Кадастрова справа А21-194. Товариство, заперечень немає. Ставлю на голосування. Прошу визначатись. Голосуємо. За 72, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне знято. Питання 13. ЄВАП. 14. Про поновлення акціонерному товариству вищий навчальний заклад Міжрегіональної академії управління персоналом договору оренди земельної ділянки. Кадастрова справа А21-254. Знаходяться будь ласка. Корпуси. Включіть мікрофон. Шановні колеги, за пропозицією комісії пропонується підтримати проєкт рішення за умови виключення із цільового призначення земельної ділянки слова «будівництво», оскільки об'єкт фактично збудований. Все. З правками комісії ставлю на голосування цей проєкт рішення. Прошу, визначаємось. За 76, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Про поновлення Промінвестгруп 1 договору оренди земельної ділянки для влаштування проходів вулиця Лютеранська, 12, Печерський район, А21-304, кадастрова справа. Заперечень немає. Ставлю на голосування. Прошу визначатись. За 77, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Про поновлення товариству з обмеженою відповідальністю Промінвестгруп договору оренди земельної ділянки вулиця Лютеранська, 14, літера Б, Печерський район, кадастрова справа 21-303. Є скіна з цього приводу, будь ласка. Скажіть, будь ласка, а немає зображення будівлі подивитися, чи не є це історичним будівлем? Тому що там мова йде про роки. Це мова йде про поновлення договору оренди земельної ділянки. Щодо реконструкції. І на сьогоднішній день там фактично відбувається будівництво. Ну, а ви можете показати, будь ласка, зображення будівництва? Ну, я можу вам надати. Чи? Є фотографія, дивіться. Нема там. Так. Зрозуміло, відповідь. Отримано. Будь ласка, інших питань немає? Ставлю на голосування проєкт рішення. Прошу визначатися. За 63, проти 0, утрималось 7. Рішення прийнято. Про поновлення товариству з обмеженою відповідальністю компанія «Добрий господар» договору оренди земельної ділянки. Вулиця Північна, 2Г, Оболонський район. Кадастрова справа А13-506. Колеги, перед тим, як будемо обговорювати, я маю оголосити заяву, яку я отримав на моє ім'я від депутата нашого колеги Лещенка. Заява. Відповідно до пункту 2 статті 6 регламенту Київської міської ради повідомляю про свою заінтересованість до щодо пункту 17.2.6 розділу 20 порядку денного 3-ї сесії Київської ради 7-го скликання, а саме щодо поновлення ТОВКом компанії «Добрий господар» договор оренди земельної ділянки. Виконані умови законодавства. Депутат Лещенко повідомив про свою зацікавленість. Будь ласка, чи є інші зауваження, запитання? Немає. Ставлю на голосування цей проєкт рішення. Прошу визначатись. За 66, проти 0, 1 утримався, рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Про поновлення Лавіком плюс договору оренди земельної ділянки, вулиця Верхній Вал, 60Б, Подільський район, кадастрова справа А20-880. Будь ласка, Єськіна Олена. Будь ласка, покажіть зображення будівлі, оскільки мова йде про реконструкцію з надбудовою. Чи не є це історичний будівлі?
Є фото, будь ласка, на екран. Фото будинку покажіть, будь ласка. Це фото будинку зверху. Це не фото будинку, це... А що це? Ну, я розумію. Покажіть, будь ласка, фото. У вас є фото з іншого ракурсу матеріалу? Це двоповерхова будівля. Це двоповерхова будівля, яка належить на праві власності з 2008 року орендарю. І він поновлює для того цільового ж призначення. Скажіть, будь ласка, якого року ця будівля? Якого року будівля? Так. Я вам сказав, що право власності у орендаря земельної ділянки з 2008 року. А коли побудована будівля, ну, на жаль, такої інформації не. Зрозуміло. Ні, не історично. Не, будівля не історична. Зрозуміло. Зрозуміло. Пані Олена, вам відповідь дали. Не історична рок, будівля. Рік побудови не знає директор департаменту. Власник приватний цієї будівлі є. Дайте телефону пані Олені, телефон власника, вона зможе задати йому запитання. Місюренко, будь ласка. Я вам скажу, що ми, коли готуємо проекти рішень, ми вивчаємо це питання. Якщо в рішенні записано реконструкція, то це не відноситься до історичної будівлі. І вона не є пам'яткою історії чи культури. Пані Олен, у вас є можливість приймати участь на засіданнях земельної комісії і задавати ці запитання. Включіть мікрофон Місюренко, будь ласка. Мікрофон не працює у Євгена Місюренка. Ставте карточку в сусідній слот, будь ласка. Технічні служби, підійдіть, перевірте роботу мікрофона. Тридцять секунд потерпіть. Зараз перевіряють систему. Євгеній Місюренко, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Я з колегою Єськіною погоджуюсь, у нас дуже багато прецедентів щодо забудови історичних пам'яток. Давайте, щоб не було непорозумінь, виключимо просто слово для реконструкції, проголосуємо за це питання. Дякую. Колеги, будь ласка, інших немає пропозицій. З процедури, по цьому проєкту, будь ласка, Єськіна. У мене пропозиція виключити слово для реконструкції з надбудови. Зрозуміло. Колеги, ставлю на голосування проєкт рішення за основу, потім будемо голосувати поправку і після того в цілому. Зрозуміло, так? Будь ласка, хто за те, щоб ухвалити це рішення як за основу, прошу визначатися. Голосуємо. За 67, проти 0, утрималось 3, рішення прийнято. Ставлю на голосування пропозицію депутата Єськіної щодо виключення з тексту рішення слів «для реконструкції» та «з надбудовою». Хто за таку поправку, прошу визначатися. Голосуємо. Будь ласка. За 25, проти 2, утрималось 2, рішення не прийнято. Ставлю на голосування проєкт рішення в цілому. Прошу визначатись. За 58, проти 1, утрималось 12, рішення не прийнято. Будь ласка, наступне. Про поновлення та внесення змін до договору оренди земельної ділянки
фізичній особі-підприємцю Кірсанову Олександру. Кадастрова справа А20-976. Площа земельної ділянки 3 сотки. Заперечень немає. Ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу. За 76, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Про поновлення Національної академії прокуратури України договору оренди земельної ділянки для експлуатації навчального корпусу. Шевченківський район міста Києва, кадастрова справа А21-119. Заперечень немає, ставлю на голосування. Прошу. За 75, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Про поновлення фірмі «Шахід Баханар Купер Індастріс» земельної ділянки, яка розташована на проспекті Перемоги 49/2 в Солом'янському районі. Кадастрова справа А21-172. Площа земельної ділянки 16 соток. Колеги, заперечень немає. Ставлю на голосування. Прошу. За 66, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Розділ відмови, так? Про відмову ласка, служби без... Сходиночку. Зараз. У депутата Гусовского не работает сенсорная кнопка. Подойдите, пожалуйста, к нему, он сидит в двери сразу слева, пожалуйста. Зараз до вас підійдуть. Будь ласка... Відмова поновлені, прошу. Про відмову Служби безпеки України в поновленні договору оренди земельної ділянки, яка розташована на Тимошенка між будинками 2А та 2Б у Болонському районі. Кадастрова справа А17-120. Товариство, заперечень немає. Ставлю на голосування. Хто за відмову в поновленні, прошу визначатися. Проти або утримався. За 75, проти 0, утримався 1, рішення прийнято. Про відмову в наданні дозволу на розроблення проєкту землеустрою земельної ділянки, кадастрова справа А21-518. Колеги, заперечень немає, ставлю на голосування, прошу визначатися. За 74, проти 0, утримався 0, рішення прийнято. Про внесення змін до рішення Київської міської ради від 14.07.2011 року номер 824/62/11 про приватизацію земельних ділянок. Кадастрова справа А20-693. Колеги, заперечень немає, ставлю на голосування, прошу визначаємось. За 75, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Про внесення змін до рішення Київської міської ради від 28.08.2008 року номер 134/134 про затвердження переліку земельних ділянок, призначених для продажу на аукціонах під забудову Е1274. Вносяться технічні правки. Колеги, немає заперечень? Ставлю на голосування, прошу визначатись. За 74, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Про внесення змін до рішення Київської міської ради від 28.02.13 року номер 73/9130 про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою. Кадастрова справа А21-562.
Нема заперечень. Ставлю на голосування. Прошу, визначаємось. За 74, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення Київської міської ради від 14.07.2011 року номер 687/60/74 про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою. Кадастрова справа К23204. Заперечень немає. Ставлю на голосування. Прошу, визначаємось. За 77, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки Беркон, яка розташована на Серемфово-Мовича 4, Дніпровський район міста Києва, кадастрова справа А21-680. Заперечень немає. Ставлю на голосування. Є, стоп. Будь ласка, Странніков, Дворніков, Грибунов, Єскіна. Будь ласка, Странніков. Шановні колеги, я пропоную зараз зняти це питання з розгляду, оскільки це територія ринку, який там вже більше 15 років існує. 10 років тому вони взяли собі землю для того, щоб зробити там реконструкцію, замість того Шанхая, який там є, побудувати щось красиве, сучасне і, скажімо так, таке, яке не перешкоджає там ходити і почувати себе комфортно мешканцям. Тому зараз давати можливість іще на 15 років подовжувати той самий Шанхай, я категорично проти. Це Березняки, цей об'єкт знають абсолютно всі. І мешканці там будуть категорично проти того, щоб ще 15 років в такому вигляді там цей об'єкт знаходився. Тому я прошу зняти його з розгляду і дуже уважно подивитися все ж таки на термін оренди. Я пропоную розглянути це питання і винести на одне із найближчих пленарних засідань. Дякую. З метою економії процедурного часу, щоб не було обговорення, ставлю зразу на голосування пропозицію щодо зняття. І якщо вона буде підтримана, ми зекономимо час. Якщо ні, то будемо обговорювати далі. То за те, щоб зняти цей проект рішення з розгляду, направити його на робочу групу, в земельній комісії відповідно. Прошу визначатися. Голосуємо. За 68, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від 04.02.2011 року номер 79-6-00804. Кадастрова справа А21-677. Дворніков, будь ласка. Шановні колеги, за пропозицією комісії пропонується підтримати проєкт рішення за умови коригування терміну оренди, на який укладений договір оренди земельної ділянки, а саме на 10 років, а не на 15, як передбачено проєктом рішення. Колеги, з правками комісії ставлю на голосування цей проєкт. Прошу визначатись. За 70, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки від 30.07.2003 року номер 75-6-00-72. Кадастрова справа А21-739. Колеги, заперечення? Немає. Ставлю на голосування. Прошу визначатись. За 68, проти 0, утримався 1. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне. Про припинення договору оренди земельної ділянки на площі Дружби народів 5, Оболонський район, та надання дозволу на працювання можливості продажу земельної ділянки на аукціоні. Кадастрова справа А21-452. Колеги, заперечення, зауваження, запитання? Немає. Ставлю на голосування. Прошу визначатись.
За 73, проти 0, утримався 1. Рішення прийнято. Про припинення договору оренди земельної ділянки на Уборевича, Святошинський район та визначення переліку даної земельної ділянки для опрацювання можливості її продажу. Кадастрова справа 21-348. Дворніков, будь ласка. Шановні колеги, за пропозицією комісії пропонується підтримати проєкт рішення за умови виключення із проєкту рішення пункту 1. Вважати припинення договору оренди земельної ділянки, укладеної між Київрадою та СПД Боровецьким ВЕ. Підтримати крім пункту 1. Колеги, з зауваженнями комісії ставлю на голосування цей проєкт. Прошу, будь ласка, визначаємось. За 73, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне. Про припинення Київміськбуду права користування та права власності на земельні ділянки у зв'язку з добровільною відмовою. Колеги, зауваження, заперечення, застереження немає. Будь ласка, ставлю на голосування цей проєкт. За 69, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне. Про зміну використання та поновлення товариству з обмеженою відповідальністю «Континент Сервіс» договору оренди земельної ділянки на вулиці Братиславській, 13, Дніпровський район міста Києва. Кадастрова справа А21-689. Будь ласка, включіть мікрофон Дворнікову від комісії. Шановні колеги, за пропозицією комісії пропонується підтримати проєкт рішення за умови поновлення договору оренди земельної ділянки на 10 років. Все. Пропонувалось на 25. Колеги, з правками комісії ставлю на голосування цей проєкт рішення. Прошу визначатись, будь ласка. За 66, проти 0, утримався 1. Рішення прийнято. Про зміну виду використання земельної ділянки громадянина Кочкар для будівництва житлово-готельного комплексу з торгівельними та офісними приміщеннями з підземним паркінгом на провулку Полоцькому, 11Б, Голосіївський район. Кадастрова справа А21-689. Товариство, питання, зауваження немає. Ставлю на голосування цей проєкт, прошу визначатись. За 65, проти 0, утрималось 3. Рішення прийнято. Про поділ земельної ділянки, що перебуває в оренді товариства «Парфум», та передачі земельної ділянки громадянці Войтенко Людмилі на Святошинський 1, Святошинському районі міста Києва для обслуговування офісної будівлі. Кадастрова справа А21-106 і Д61-91. Колеги, запитання, зауваження, застереження, міркування? Немає. Ставлю на голосування цей проєкт рішення. Прошу, визначаємось. За 74, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне. Про розірвання договору оренди земельної ділянки від 3.4.2003 року 72.6.3087, укладено між Київською міською радою та ГБК «Центр». Земельна ділянка не використовується вже протягом багатьох років, тому пропонуємо розірвати цей договір оренди. Колеги, заперечення, зауваження, застереження, міркування немає. Ставлю на голосування, прошу визначатись. За 66, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято.
У вас все, Олексій Георгійович? Так. Так, будь ласка, дякую. Колеги, наступний розділ «Різне». У нас два звіти, один звіт і одна інформація. Прошу запросити звіт директора КП «Київреклама», там в кулуарах запросити до залу. А перед тим, у нас другий звіт – це інформація начальника ГУ МВС України в місті Києві про стан законності боротьби зі злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності на відповідній території. Я зв'язався з Олександром Дмитровичем Трещуком, він зараз якраз виїхав по виклику терміновому, але нам передано письмово повністю цей звіт з статистикою. Я даю доручення управлінню забезпечення документального забезпечення пані Леся. На кожну фракцію ми направимо матеріали, то щоб кожна фракція могла скористатися цією статистичною інформацією, яка на ім'я міського голови скерована нам представниками Київської міліції. Тут і грабежі, і вуличні злочини, і розкриття, квартирні крадіжки, автотранспорту, незаконні заволодіння транспортом і таке інше. В тому числі незаконний обіг зброї, детально описана інформація. Чи є представник «Київреклами»? Прошу запросити в кулуарах працівників секретаріату до доповіді з відповідною інформацією. Будь ласка. Прошу глянути в кулуарах і запросити. Колеги, хвилину уваги, зараз вже підходить на вході представник КП «Реклама», кого це цікавить. Прошу? Не почув. Палити? 3 хвилини перекур, будь ласка. 3 хвилини технічна перерва на перекур і повертаємось до залу, слухаємо звіт КП «Реклама». Будь ласка. Скільки вам часу на доповідь потрібно, пані Наталі? Я думаю, хвилин 10-15. Будь ласка, будь ласка, прошу. Спробуйте в 10 хвилин вкластися, а далі люди будуть задавати колеги запитання. Прошу. Добре, ми можемо починати, так? Починайте. Доброго дня, шановні депутати. Дякую вам за увагу, яку до дуже важливої теми, до впорядкування міського середовища, міського простору, невід'ємною частиною якого сьогодні є зовнішня реклама. Важливо зазначити, які саме функції було покладено Київрадою на комунальне підприємство «Київреклама» для того, щоб далі доповідь звучала більш послідовною і, мабуть, логічною для вас. По-перше, це укладення договорів, нарахування та отримання плати за право тимчасового користування місцями для розміщення рекламних засобів, які перебувають у комунальній власності. Друге, контроль за надходженням плати та договорами. Обстеження місць розміщення рекламних засобів відповідно до виданих у встановленому порядку дозволів та надання дозвільному органу матеріалів щодо порушень діючих норм. Також демонтаж самовільно встановлених рекламних засобів на підставі наказів Департаменту містобудування архітектури, який сьогодні є робочим органом. Виготовлення та розміщення соціальної реклами також. Насправді цей перелік уже є вичерпним. Оце те, чим опікується наше підприємство. Що стосується дозволів на розміщення рекламних засобів та їх оформлення, цим займається Департамент містобудування та архітектури. Також департамент формує та видає накази на демонтажі незаконних рекламних конструкцій. Якщо ми вже говоримо про впорядкування міського простору, я насамперед поясню, чому Київ потонув у рекламі. Також, які треба подолати, ну, мабуть, про якісь там проблеми певні, пов'язані з рекламою, очевидні, які неможливо не порушити, які треба долати на усіх рівнях, у тому числі і з вашою допомогою. По результатах детального аналізу рекламної галузі, проведеного силами нашого підприємства, виявлені наступні недоліки. Перше – це безсистемне розміщення носіїв. Друге – перенасиченість міста рекламними засобами. Також порушення умов договорів на право тимчасового користування місцями для розміщення конструкцій, що перебувають у власності територіальної громади Києва. Самовільне розміщення реклами. Естетична та технічна застарілість значної частини інвентарю. Окремі проблемні питання рекламної галузі, на яких я хотіла б зупинитись детальніше. Перше – це вивіски. Постійною є існування ситуації, коли суб'єкти підприємництва стикаються з неузгодженістю та двозначністю застосування законодавства щодо розміщення біля входу у приміщення, де вони здійснюють підприємницьку діяльність, вивісок з назвою їх закладів та виду послуг або товарів, які вони реалізують.
Слід визначити, що статтею 2 закону України про рекламу визначено, що дія цього закону поширюється на відносини, пов'язані з розповсюджувачем інформації, обов'язковість розміщення та оприлюднення якої визначено іншими законами України. Згідно частини 3 статті 17 закону України про захист прав споживачів, продавець чи виконавець зобов'язаний надати споживачеві достовірну доступну інформацію про найменування, належність та режим роботи свого підприємства. Частиною 7 статті 8 закону України про рекламу встановлено, що розміщення інформації про виробника товару, товар у місцях, де цей товар реалізується чи надається споживачам, у тому числі на елементах обладнання, оформлення місць торгівлі, а також безпосередньо на самому товарі та його упаковці, не вважається рекламою. Частиною 6 статті 9 цього ж закону встановлено, що вивіска чи табличка з інформацією про зареєстроване найменування особи, знаки для товарів і послуг, що належать цій особі, вид її діяльності, якщо це не випливає із зареєстрованого найменування особи, час роботи, що розміщено на внутрішній поверхні власного чи наданого у користуванні особі приміщення, на зовнішній поверхні будинку чи споруди, не вище першого поверху або на поверсі, де знаходиться власне, чи надане у користування особі приміщення біля входу, в таке приміщення не вважається рекламою. Пунктом 48 типових правил встановлено, що вивіски чи таблички повинні розміщуватись без втручання у несучі конструкції, легко демонтуватися, щоб не створювати перешкод під час робіт, пов'язаних з експлуатацією та ремонтом будівель і споруд, дякую, на яких вони розміщуються. Не повинні відтворювати зображення дорожніх знаків, не повинні розміщуватись на будинках або спорудах, об'єктах незавершеного будівництва. Площа поверхні не повинна перевищувати, увага, 3 квадратних метрів. Забороняється вимагати від суб'єктів господарювання будь-які документи для розміщення вивісток чи табличок, не передбачені законодавством. Я, панове, перераховую це все не для того, щоб ви просто про це почули, а насправді в цих посиланнях на закони та нормативно-правові якісь пункти в актах нормативно-правових чітко визначають, що є вивіскою, а що є рекламою. Тому що на сьогодні дуже багато нарікань ми збираємо на своє підприємство, пов'язаних з тим, чи це є реклама, чи це є вивіска, чому ви не демонтували, чому не склали акти і так далі, і тому подібне. Тому якщо все ж таки питання вивісок ви вважаєте важливим, а я вважаю, що це є важлива проблема, хоча б через те, що всі підприємці стикаються з необхідністю нібито оформити цю вивіску, насправді не знають, що оформлювати її не потрібно. Продовжу, вибачте. Таким чином, виходячи з наведених вище вимог нормативно-правових актів, при розміщенні на зовнішній поверхні будинку чи споруді, не вище першого поверху або на поверсі, де знаходиться власне, чи надане у користування особі приміщення, біля входу в таке приміщення вивіски площі, яка не перевищує 3 квадратних метрів, з інформацією про зареєстроване найменування особи, знаки для товарів і послуг, що належать тій особі, вид її діяльності, час роботи не вважається рекламою. Забороняється вимагати від суб'єктів господарювання будь-які документи для розміщення вивісок і табличок. Друге питання, яке я хочу порушити сьогодні, це подовження терміну дії дозволу. Це питання проблемне, дуже важливе, тому що виливається в цікаві фінансові показники. Тривалий час існує ситуація, коли дозвільним органом, сьогодні це департамент містобудування та архітектури, проекти розпоряджень виконавчого органу Київської міської ради про продовження дії дозволів чи про відмову у їх продовженні вчасно не подаються. Виходячи з викладеного, комунальне підприємство «Київреклама» у разі закінчення строку дії дозволу укладає договір на право тимчасового користування місцями, що перебувають у комунальній власності територіальної громади міста Києва, на підставі рішення виконавчого органу Київської міської ради про продовження дозволу та нараховує плату з дати прийняття відповідного розпорядження. За час підготовки дозвільним органом проєктів розпоряджень про продовження строку дії дозволів плата за користування місцями для розміщення зовнішньої реклами не отримується. Таким чином складається ситуація, коли строк виданого дозволу закінчився, а рішення у його продовженні не прийнято, що призводить до неможливості продовження комунальним підприємством «Київреклама»
строку дії договорів на право тимчасового користування місцями, що перебувають у комунальній власності територіальної громади міста Києва, і, як наслідок, до неможливості отримання плати «Київрекламою» та перерахування її у відповідності до відповідних рішень Київської міської ради до фонду спеціального фонду бюджету міста Києва та балансу утримувачем. Як, наприклад, станом на 1 вересня 2015 року, у зв'язку з відсутністю розпоряджень про продовження строку дії дозволів до комунального підприємства «Київреклама» не надійшли кошти в загальній сумі 822 тисячі 925 гривень. Наступною проблемою, яку я хотіла б поділитися з вами, ну, мабуть, вже так підсумовую про проблеми, далі буде вже про якісь досягнення. З набранням чинності концепції розвитку зовнішньої реклами в місті Києві, затвердженої рішенням Київської міської ради 26.01.2012 року, номер 20/7357, власники рекламних засобів повинні були забезпечити приведення розмірів своїх рекламних засобів у відповідність до вимог форматних зон. Користуючись такою ситуацією, власники рекламних засобів вносили зміни до чинних дозволів, вказуючи зменшення площ рекламних засобів, що призводило до зменшення плати за право тимчасового користування місцями для розміщення рекламними засобами. Хоча насправді реального зменшення площі рекламних засобів не відбувалось, місто недоотримувало кошти. Таким чином, на сьогоднішній день виявлено таких порушень на суму біля 1,4 мільйони гривень. Цей підрахунок є приблизним, але дає уявлення про масштаби зловживань всіма сторонами, задіяними в діяльності рекламної галузі в місті Києві. Я впевнена, що подальший розвиток зовнішньої реклами повинен спрямовуватись на те, щоб системи візуальних комунікацій та навколишнє середовище були об'єднані в єдиний гармонійний ансамбль. Що ми робимо для досягнення означеної цілі? Формуємо єдину міську політику у сфері зовнішньої реклами та реклами на транспорті комунальної власності, проведення робочих груп за участю представників департаментів транспорту, комунальних підприємств, департаментів фінансового контролю, містобудування та архітектури, економіки та інвестицій. Також налагоджуємо взаємодію органів місцевого самоврядування та операторів рекламного ринку у напрямку підвищення ефективності використання території Києва при розміщенні рекламних засобів. Визначаємо пріоритетні завдання при формуванні зовнішнього інформаційного рекламного оформлення центральної частини міста та строки їх реалізації. Створюємо сприятливі економічні умови для залучення інвестицій у галузь. Проведено інвестконкурс, наприклад, за останні 2 місяці на розміщення реклами на транспорті. Це події останніх 2 місяців. Приймаємо участь у розробці змін в документи, що регламентують рекламну галузь, такі як порядок розміщення та концепція розвитку зовнішньої реклами в Києві. Зупинюся тезісно на основних моментах щодо цих документів. Перше – це чітке визначення вимог до рекламних засобів, які можуть розташовуватися в певних форматних зонах. Друге, чого б ми воліли додати в нові документи – впровадження прозорих механізмів нарахування плати за тимчасове користування місцями під розміщення рекламних засобів. Впровадження принципів розміщення рекламних засобів у відповідності до затверджених схем розміщення. Підвищення вимог до розташування рекламних засобів. Також запровадження більш жорстких вимог щодо відповідності рекламних засобів виданим дозволам. Приведення правил розміщення реклами в місті Києві до вимог нормативно-правових актів вищої юридичної сили. Чітке розмежування функцій робочого органу та комунального підприємства «Київреклама». Також ми вважаємо за необхідне виробити концепцію розміщення реклами на транспорті, якій зараз не приділяється достатньо уваги. Для забезпечення наповнення місцевого бюджету пропонуємо вишукати додаткові джерела надходжень. На даний час до столичної скарбниці перераховуються кошти виключно за тимчасове користування місцями, розташування рекламних засобів, що перебувають у комунальній власності. Зовнішня реклама розміщена на державних та приватних об'єктах, жодної копійки територіальної громади не приносить, хоча розповсюджується у загальному міському середовищі та перенавантажує його. Тобто для розповсюджувачів це користування є безкоштовним. Плата у місцеві бюджети повинна стягуватись незалежно від форм власності, місць розташування рекламних засобів. Але отримання додаткових коштів можливе за умови внесення відповідних змін до постанови Кабінету міністрів України номер 2067 від 20.
Вибачте? 3-го року про затвердження типових правил розміщення зовнішньої реклами. Все це дуже важливо для розвитку Києва як гармонійного, комфортного міста. А тепер важливо зупинитись детальніше на звіті про виконану роботу в цьому році підприємством, яке я очолюю з квітня місяця. Почну з фінансової частини. Рішенням Київради про бюджет міста Києва на 2015 рік планова сума відрахувань до цільового фонду спецфонду міського бюджету від розміщення реклами встановлена на рівні 125,9 мільйонів гривень. За 8 місяців перераховано вже 92,4 мільйони гривень, що перевищує планові надходження на 10,5 мільйонів. За січень-серпень 2015 року «Київреклама» перерахувала 12,8 мільйонів гривень комунальним підприємствам, таким як «Київський метрополітен», «Київпастранс», «Київавтодор». Завдяки змінам порядку розподілу коштів, отриманих від реклами на транспорті, комунальне підприємство «Київреклама» вдалося залучити на розвиток транспортної інфраструктури вже в 5 разів більше, ніж за весь 2014 рік. План по залученню коштів частини чистого прибутку дивідендів до загального фонду міського бюджету комунального підприємства «Київреклама» за січень-серпень виконало на 122%, що забезпечило збільшення дохідної частини на 1,9 мільйони гривень. По факту перераховано майже 11 мільйонів, що складає 35% від загального обсягу коштів, що спрямовують до бюджету, увага, 400 комунальних підприємств Києва. Підприємство активно очищує місто від незаконних рекламних засобів. Звісно, що в першу чергу ми зосередилися на таких типах, як щити, лайтпостери, тумби, банери на фасадах та на дахових конструкціях. За січень-серпень демонтовано понад 2 тисячі нелегальних конструкцій. Це на третину більше, ніж за весь 2014 рік. Загальна площа прибраних носіїв складає 15 тисяч квадратних метрів. Це на 5 тисяч більше, ніж за аналогічний період минулого року. Ми ведемо конструктивний діалог з бізнесом, що вже дає позитивні результати. Приведено у відповідність дозвільну документацію до фактичної площі 89 рекламних конструкцій, що забезпечить щорічно додаткових надходжень до міського бюджету на суму 1,4 мільйони гривень. Також за вказаний період шляхом легалізації виведено з тіні 111 носіїв, а це додатково 1,7 мільйони гривень до столичної скарбниці у рік. Сумарне збільшення надходжень прямо зараз, на початку процесу легалізації, 3,1 мільйони гривень. Для досягнення ефективного результату ми змінюємо і саме підприємство, штат якого вже оновився приблизно на 40%. До нашої команди долучаються енергійні молоді фахівці. Вперше за історію підприємства відкрито модернізовану базу рекламних конструкцій міста Києва, яка постійно оновлюється. Ми інтегрували нові інструменти у систему моніторингу рекламних засобів, а громадськості запропонували додаткові сервіси для комунікації. У найближчих планах комунального підприємства повністю очистити місто від незаконних великоформатних наземних конструкцій та максимально прибрати носії інших форматів. На четвертий квартал цього року це приблизно 100 і 450 одиниць відповідно. По закінченню інтенсивного прибирання займемося у поточному режимі демонтажем тієї нелегальної реклами, що буде з'являтися, та продовжимо працювати над приведенням існуючих засобів у відповідність до дозвільної документації. Звісно, не полишимо питання, що потребують вирішення на законодавчому рівні. Саме тут нам дуже важлива і ваша підтримка. Дякую за увагу. Будь ласка, дякуємо. Запитання товариства записалися. Починаємо. Будь ласка, Маляревич, Олесь, Удар, Солідарність. Прошу. Наталя, дякую за вашу доповідь. Також дякую за спілкування, яке у нас в Фейсбуці відбувається майже цілодобово. І хочу сказати, ви казали про перевірку, там, ну, компанії, які стали... Пане Олесь, хвилиночку, зупиніться. Ще раз наголошую. Так. Для того, щоб вас почули, і це інших депутатів стосується. Не бійтеся, мікрофон не кусається, током не б'є поки що. Тому ближче до нього, і тоді вас буде чути. Дякую. Так. Кажу про останню, яку я представляю. Ближче. Ну куди ж ти? Що мені? Все, сів, нормально, так? Да? Я вам казав, у нас на розстоянці стоїть біборд, який поставили вже за часи нашої каденції.
який демонтували при Юнаковій. Він стоїть напроти пам'ятника Гоголя і напроти нашої центральної ротонди на Русані. Його поставили незаконно, поставили вночі, поставили з третьої спроби. Тому звертаю вашу увагу на те, що коли ви спілкуєтесь з компаніями, операторами в Києві, які працюють, ви ну, просто скажіть, що так не треба робити, щоб вночі там ставити собі борт. Якщо хочете легально працювати, хай там це з вами погоджують, а ви там погоджуєтесь з громадою, чи якось там це робити офіційно. Дякую. Якщо я правильно зрозуміла ваше запитання, ви хочете ініціювати якийсь певний такий канал взаємозв'язку між громадою та операторами через Київрекламу. І перш ніж якийсь рекламний засіб встановиться там чи інакше, ви хотіли б, щоб оператори чи Київреклама, мабуть, була модератором цього діалогу, дізнавалася думку громади, чи вони не проти. Але ми знаємо, Олесю, що вони завжди будуть проти. Ніхто з людей не хоче дивитися на ці 3/6, особливо у своїх дворах, під вікнами своїх будівель, у скверах, де вони гуляють з дітьми і так далі. Це абсолютно зрозуміло. І насправді такий діалог він призведе до суперечок, до безкінечних діалогів і ні до чого іншого. В будь-якому випадку нормативно-правові акти можуть регулювати питання коректного встановлення рекламних засобів. І щодо їх кількості на певних вулицях, і щодо їх форматів у тих чи інших якихось зонах. Саме тому Києві поділено на 4 форматні зони, де дозволяється, де обмежується формат певний, для того, щоб людям було комфортніше жити. Інша справа, в якому вигляді зараз ці нормативно-правові акти існують. Інша справа, що їх потрібно переглядати і вдосконалювати, і модернізувати. І, звичайно, при їх коригуванні чи внесенні коригувань до цих правових актів необхідно враховувати думку суспільства. Я з вами абсолютно згодна. Для цього, можливо, можна створити якийсь певний чи то форум, чи дебати, да? Але перш ніж любий документ приймається, він висвітлюється на наших сайтах, ну я зараз говорю не за себе, не за комунальне підприємство, а за робочий орган, який опікується цими документами, і дається певний час, по-моєму, 2 місяці, так, на публічне обговорення. Поки що так. Бондаренко Володимир, будь ласка. Володимир Бондаренко, «Батьківщина». Те, що реклами в Києві дуже багато, це сьогодні вже не тільки кияни знають, а весь світ. Такої кількості рекламоносіїв, як є в Києві, нема ніде в світі, я би сказав. Ні в Москві, ні в Варшаві, ніде. Але от мене цікавить, на яких підставах сьогодні електронні засоби реклами розміщені в Києві, чи платять вони щонебудь до міського бюджету, ті, які працюють в електронному варіанті, не просто носії, ті, які є. Це перше питання. І друге питання. Як регулюється, чи яким чином ви впливаєте на мову реклами? Іноземну мову, будь-яку, російську, наприклад. Чи є якісь можливості стягувати якусь більшу плату з тих, хто розміщає вивіски, чи самі рекламні щити на мові країни, яка сьогодні з нами воює, чи іншої країни, не української мови? Будь ласка. Дякую за запитання. Стосовно носіїв формату світлодіодні екрани, мабуть, ви говорили саме про них, або світлодіодні табло. Вони входять у перелік наших дозволених у Києві рекламних засобів. Вони є в переліку згідно діючих документів. Так? І насправді вони сплачують до бюджету, якщо вони встановлені на комунальній землі, на комунальній власності. Якщо ж ні, то ні. Якась частина з них на сьогодні вже є нелегальна. Закінчилися дозволи, вони підлягають або новому оформленню, або демонтажу, чим ми і опікуємося. Стосовно мови, ні комунальне підприємство «Київреклама», ні робочий орган не можуть втрутитися у сюжет рекламний, а тим паче в його мову. Мова, ці питання регламентуються законом України про рекламу. Будь ласка, Колісніченко, прошу, «Свобода». «Свобода», Колісніченко Олександр. Скажіть, будь ласка, ви в виступі своєму згадували про зловживання, які були виявлені в КП «Київреклама». Таке питання тоді, поніс хто-небудь відповідальність? Тобто поніс за ці зловживання, яку, скажіть, будь ласка.
Ну, ми насправді зараз ще тільки в процесі, ми викриваємо ці зловживання, ми заявляємо про них, ми не можемо ініціювати зараз, ну, проводити розслідування, тому що це не наші компетенції, але, звичайно, що всі факти, які викриваються, ми про них повідомляємо, і я сподіваюся, що, звичайно, всі понесуть справедливе покарання. Будь ласка, Гапчук, прошу. Вибачте? Самопоміч. Обов'язково, так. Антикорупційна рада в курсі. Будь ласка, Гапчук Максим, прошу. Дякую. Пані Наталя, дякую за інформацію, яку ви надали, і дякую за вашу роботу. Дякую. Ближче до мікрофону, Максим. У мене запитання до вас стосовно інформації, яку ви мені надали в якості відповіді на моє звернення, стосовно виявленої за 8 місяців незаконно розміщеної реклами, 6800 конструкцій, і демонтовано за цей час всього лише 1400, якщо не помиляюсь. Тобто більше 5000 конструкцій, якими вами виявлено, не демонтовано. Я розумію, що це не від вас залежало, яку кількість ви демонтували, ви чекали наказу самого департаменту. Скажіть, будь ласка, ви як фахівець, вже працюючи в цій сфері, розумієте, де є слабкі місця, що потрібно змінити? Що потрібно змінити, в яких процедурах, в яких порядках для того, щоб та виявлена вами реклама демонтовувалася швидше? Зараз, мабуть, змінити можна тільки те, що я зазначила в своїй доповіді, в своїх планах, це чітко розмежувати обов'язки і компетенції між комунальним підприємством і робочим органом. Це по-перше. По-друге, на сьогодні нормативно-правової бази існуючі, ну, процентів, мабуть, на 70, ну, відсотків на 70 достатньо для того, щоб цей механізм працював. Інша справа, що нехтують існуючими правилами, існуючими законами, просто нехтують. Тому якби кожен виконував свої обов'язки згідно встановлених норм, я думаю, що таких протяжок в часі з випуском наказів на демонтажі не було б. Тобто уточнення, це має департамент видавати вам припис на демонтаж? Саме так. Саме так. Зрозуміло, так? Тобто питання до департаменту. Я вже накопичую питання для протокольного доручення. Колеги, прошу під час запитань формувати ідеї для протокольного доручення, які ми зразу тут зразу і озвучимо. Будь ласка, в письмовому вигляді, бо в мене теж тут вже такі думки є. Будь ласка, наступний Бондаренко Дмитро, громадянська позиція. Доброго дня. У мене до вас є таке досить конкретне питання. Вже більше року не відбувається оновлення порядку та концепції розміщення зовнішньої реклами в місті Києві. Це найголовніші документи, які регулюють процедуру розміщення, встановлення формати конструкції, відповідність формату зонам. Це те, що створює найбільші можливості і найбільш сприятливі умови для корупції і для невідповідності реальному фактичному розміщенню конструкції до, ну, взагалі до здорового глузду. Бо на сьогоднішній день абсолютно Дмитро, ближче до мікрофону, на сьогоднішній день, вибачаюсь, абсолютно неможливо отримати дозвіл на бренд Маури, який ми бачимо дуже багато в центральній частині міста, конструкції, які розміщені на кришах будівель і так далі. Яка ваша позиція стосовно цього? Бо ми постійна комісія, якою я виявляюсь на сьогоднішній момент першим заступником голови з реклами, рік не може прийняти. Угу. Питання зрозуміло, так? Так. Будь ласка. Ви цікавитеся саме моєю позицією, особистою позицією, персональна позиція. Стосовно існуючих документів, я з вами абсолютно згодна. Тобто ті порядок і концепції, які зараз існують, які зараз повністю регулюють питання реклами в місті, вони недосконалі. Більше того, вони не просто недосконалі, а вони містять купу пунктів, які можуть трактуватися двозначно. Вони виключили або залишили поза своїми межами, поза межами свого класифікатора або навіть форматних зон певні види носіїв, тому вони сьогодні існують поза нормами. А це також є підґрунтям для зловживань, звичайно. Тому я, як абсолютно небайдужа особа до того, що порядок в Києві на вулицях таки навівся, я особисто вважаю, що прийняття пакету змін чи напрацювань до існуючих порядку та концепції конче необхідно, конче, обов'язково, і найближчим часом.
І такі формати, які ви перечислили, це брендмаури, які мають право на існування. Вони, звичайно, якщо конкретно зупинитися на них, вони можливі. І попередня наша думка була, що вони можливі навіть і в центральній частині міста. Мабуть, тільки за виключенням залишається нульова зона на будівельних майданчиках або на фасадах тих будівель, які є під реконструкцією. І так само, як і можна встановити чіткий регламент для надахових конструкцій, які мають право на існування в центральній частині міста, як і міджові. Будь ласка, Андрієв, колега, прошу. Шановна пані Наталя, я тут. Дякую. Величезне вам дякую за вашу роботу. Я прекрасно розумію, наскільки ваша робота складна. І величезне спасибі вам за ваш звіт, він дуже ґрунтовний. І, шановні колеги, судячи з цього, я вам хочу сказати, що процес упорядкування зовнішньої реклами в місті Києві, я думаю, буде все в порядку, оскільки керівником підприємства КП «Київреклама» є така розумна та чарівна жінка. Велике вам дякую. Дякую. Питання не прозвучало, це вже обговорення. Будь ласка, Назарова Арена, прошу, удар солідарність. Звісно, я би хотіла, як і мої колеги, зробити комплімент чарівній жінці, я це роблю. Пані Наталя, маю до вас конкретні два запитання. Одне з них – це, ну, взагалі не секрет, що Київ сьогодні втрачає мільйони гривень від розміщення несанкціонованої реклами. Особливо мене тішить в лапках, знову ж таки, центр Києва. Конкретний приклад в чому полягає. Вулиця Хрещатик, 5. Давно відомо всім, я вже неодноразово зверталась і до заступника голови КМДА, ну і, напевно, до вас так само. Там розміщена реклама, тобто банер пано величезних розмірів, його неможливо не помітити, спортклубу преміум-класу «Царський». Нічого особистого до спортклубу абсолютно немає. Але яким чином? Це перша форматна зона, є відповідне якби зонування, знову ж таки, є відповідні норми, які метраж можна розміщувати, який ні. Мені відповіли, принаймні, що він буде демонтований. Але що я спостерігаю? 3 місяці пройшло, відбулася лише зміна сюжету. Я би просила вас особисто взяти під контроль цей об'єкт рекламного носія. Прокоментуйте, будь ласка. Дякую за запитання. Всі носії, які є незаконними, незалежно від того, де вони знаходяться, подаються нашим підприємствам актами, ну, у вигляді актів обстежень, щоденними звітами до Департаменту містобудування та архітектури. Інша справа, що потім починається довгий процес, за який вже я не несу відповідальності, я його не контролюю і я його не регулюю. Виписується вимога до особи, яка цей банер розмістила. Потім формується наказ на демонтаж. Ми його отримуємо, ми знімаємо, його розміщують за кілька днів знову. Демонтаж такого величезного полотна дуже дорого обходиться підприємству. Виїжджати туди принаймні двічі на місяць – це дуже дорого. Дуже. Ми тоді зупинимо нашу роботу і будемо чекати, коли ж у нас з'являться кошти на щити і решту хламу, який заполонив Київ. Але насправді акти подаються, ми звіти пишемо і про кожен незаконний метр реклами в місті подається до робочого органу. Стосовно, може, маркування, ви кажете, я не знаю, що там за табличка, але я не думаю, що там маркування. На маркуванні має бути обов'язково чітко вказані дозвіл, номер дозволу, так, і термін його дії. Там я впевнена, що цього немає. Дівчата, рухаємось далі. Ви знаєте, я скажу про гроші, це дуже важливо. Будь ласка, є кіно. Я скажу про гроші, це дуже важливо. Якраз з цього, не важливо, чи з цього, чи ні, але цей об'єкт не є комунальним, відповідно, бюджет не втрачає грошей. Але не важливо, він все одно має бути оформлений, повинен бути законний. Дякую. Дякую. Будь ласка, Олена Єськіна, прошу. Пані Наталя, у нас останнім часом з'явилася у Києві така собі креативна реклама розміром на цілі фасади будинків, коли вони розмальовуються, а потім дивним чином з'являється логотип комерційної компанії. Така реклама, вона працює навіть ефективніше для рекламіста, але за неї жодних коштів до бюджету не сплачується. На мою вимогу у Шевченківському районі по вулиці Артема зусиллями голови Шевченківського району було демонтовано, стерти логотип такий, але на Великій Васильківській там є логотип певного банку, розміщений на фасаді будівлі.
Скажіть, будь ласка, що ви особисто робите, як керівник підприємства, для того, щоб все ж таки відстежувати ось таку комерційну рекламу і здійснювати заходи або щодо недопущення подібних заходів, або щодо сплати відповідних коштів до бюджету? Я зрозуміла, дякую. Насправді, як я вже зазначила в своїй доповіді, коли я говорила, чітко говорила про ці компетенції, да, і про ці права, які покладено на наше підприємство, ми відслідковуємо ту рекламу, яку дозволено в місті Києві, дозволено в рамках класифікатора діючого порядку, діючої концепції. Графіті, про які ви говорите, або малюнки оці, да, вони не включені до класифікатору, на жаль. І наше підприємство тут опікуватися цим уже ніяк не може. Ми можемо тільки проявити свою громадянську активну позицію принципово і, ну, я не знаю, там, мабуть, закидати власника цього фасаду зверненнями і вимогою замалювати той логотип. На жаль, тільки так. Я думаю, що необхідно, знову ж таки, це питання не полишити при внесенні змін до діючих нормативно-правових актів і внести в класифікатор такий підвид. Будь ласка, Кустова, прошу. Спасибо. Мне очень приятно наблюдать нашего нового руководителя в эстетически очень красивом виде. И я надеюсь, что вы будете тоже поддерживать Киев, и поскольку видно, что вы человек, который понимает, как должно быть. К чему я? Я к тому, что, в принципе, у нас очень много исторических домов. И даже я, будучи членом рабочей группы, иногда мне нужно отснять какой-то исторический дом, и я не могу из-за рекламы. Очень бы хотелось, чтобы учитывали. Почему? Потому что если мы хотим сделать инвестиционно-туристически привабливым наше место, треба так зробити, чтобы можно было це показати. Дуже буду вдячна. Дуже, дуже дякую за запитання. Стосовно цього, я вам скажу, що існує такий порядок при видачі дозволу обов'язково отримати погодження департаменту культурної спадщини, чи якщо цей об'єкт являється пам'яткою архітектури і так далі. І звичайно, що на цих етапах можливо відмовити власнику майбутнього чи там бажаючому оформити дозвіл, відмовити йому встановлені реклами на такому фасаді. Вікторія, я перепрошую, потім пані Наталі підійдете, всі свої ідеї дякую. Обов'язково поділіться. Дякую вам. Давайте рухатись далі. Михайленко, будь ласка, Удар Солідарність, прошу. Михайленко, фракція Удар Солідарність. Нещодавно зі мною відбулася така дуже цікава ситуація, мені написали в Фейсбуці, на жаль, процитувати не можу, бо телефони треба вимикати. Пишуть мені, допоможіть розібратися з безпреділом, який творить начальник КП Наталія Гончарова. Вона забрала нашу вивіску на Красноармейській, помогіть хоча б забрати, прийде другий начальник КП, ми домовимося з ним за гроші, щоб їй повернули цей напис. Пані Наталю, ви робите правильну справу, якщо депутатам пишуть, що не можуть вас підкупити за хабарі. І якщо вивіски, які висіли по 20 років незаконно, нарешті почали в місті Києві знімати. Наснаги вам і в добрий вам путь. Дуже дякую. Дуже дякую вам. Будь ласка, дякую. Странніков Андрій Миколаївич. Дякую. Странніков, бачу, Андрій. Пані Наталю, я хотів би повернутися дещо до ближче питання, до мікрофону. Яке уже озвучував Володимир Дмитрович Бондаренко з приводу мовної політики в нашій рекламі на вулицях нашого міста. Я прекрасно розумію, всі ми розуміємо, що в 2012 році, коли був змінений закон про рекламу, Київ потрошку почав наповнюватися вивісками, там, бігбордами, сітілайтами з, ну, з використання мов інших, аніж є державна мова. Звичайно, для того, щоб змінити закон, це такий достатньо тривалий шлях. Але що ми можемо зробити, наприклад, на нашому київському рівні, на мою думку, так як це свого часу стимулювалось українське книговидання? Встановлювати щось на зразок різної, так мовити, шкали саме за дозволів на використання тих чи інших рекламних засобів, залежно від використання тої чи іншої мови. І мені здається, Олексій Юрійович, є сенс дати протокольний... Від фракції включіть Страннікова, будь ласка. 2 хвилини. Будь ласка. Є сенс дати сьогодні протокольне доручення, можливо, перше, фінансового департаменту, бюджетній комісії, яку я очолюю,
управлінню реклами і КП «Київреклама», щоб опрацювати це питання, щоб ми не тільки українську мову, так би мовити, пропагували в нашому місті, але і отримували додаткові надходження в бюджет за використання іншої мови, окрім державної. Андрій Миколаївич, зрозумів, зараз спробую сформулювати. Це вже втручання в зміст реклами, це все одно вже втручання в закон про рекламу, це потрібні це відповідні зміни. Проєкту рішення. Микола Швирит, будь ласка. Андрій Миколаївич, будь ласка, якщо можна, сформулювати для мене текстово, текст протокольно доручити, щоб його правильно кому доручити і що доручити. Будь ласка, Микола Швирит. Дякую. Добрий день, пані Наталія. Я так розумію, що у нас в плані реклами все прекрасно, у нас велике європейське місто, воно все завішане банерами, всі плакати стоять, великі конструкції металеві. Микола, ближче до мікрофону. Так. Скажіть, будь ласка, по вашим оцінкам, от я як член бюджетної комісії, мене цікавить конкретна, ну хоча б приблизна цифра, по вашим підрахункам, які надходження до кінця року ви зможете забезпечити в бюджет міста? Ми точно виконаємо план 125,9 мільйонів гривень, і я думаю, що ми його перевиконуємо. Поки що забігати наперед не буду, якісь цифри додаткові казати не буду. Руслан Андрійко записався, не бачу. Колеги, тоді давайте будемо разом зараз спільно попрацюємо. Прозвучало декілька думок, які потребують їх оформлення в протокольні доручення. Пані Наталя, давайте ще раз уточнимо. Виходячи з обговорення в залі, три ключових проблеми. Перше, це департамент, відповідно, профільний департамент архітектури та інші, які курують рекламу, не встигає оформлювати продовження дозволів, так? Тобто їх є більше, ніж, і вони, люди не отримують, таким чином місто не отримує гроші. Це приблизно, я так розумію, 822 тисячі не дотримує місто, тільки тому, що буксує оформлення документів. Скільки днів в них по закону? 5 днів. 5 днів. Наскільки йде, як правило, затримка? Затримка на сьогодні накопичилась приблизно на 700 документах уже роками. Зрозуміло. Друге питання, яке підняв колега Пчук, це те, що на сьогоднішній день і Рена Назарова, і всі решта, що ви не можете демонтувати будь-які незаконні рекламні носії, якщо у вас нема припису департаменту, а департамент цих приписів вам не видає своєчасно. Ну, не те, щоб своєчасно, їм не встановлено термін, такого терміну не існує, але тільки по мірі того, як ми отримуємо наказ на демонтаж, ми можемо виїжджати і виконувати безпосередньо вже самі роботи. Враховуючи те, що ми подали там відповідну кількість, а зняли набагато менше, так, затримка така, ну, вона відслідковується в цифрах. Тобто проблема або в процедурі, яку треба змінити, або в самому департаменті стосовно кадрового складу. Зрозуміло. І третє, правильно розумію, що є перелік об'єктів, які мають один розмір, а платять за менший розмір, відповідно. І це вже порушники, якраз учасники ринку. Так, зловживають цим зараз, ну, як я зазначила в своїй доповіді, зловживають обидві сторони, ну, тобто, ну, зловживання ці виникли через те, що нехтували законами там обидві сторони, і на сьогодні такі порушення також виливаються вже в досить суттєві фінансові показники. Зрозуміло. Це близько 1 400 000, я так розумію. Да, да, да. Товариство, я зараз буду формулювати протокольне доручення, а ви допомагаєте, якщо я щось забуду. Є пропозиція така: дати протокольне доручення департаменту відповідному, який керує цілувальник Сергій Анатолійович, наступне. Надати вичерпну інформацію щодо причин прострочення термінів розгляду заяв власників рекламних засобів про продовження строку дії дозволів на розміщення реклами та підготовки проєктів відповідних розпоряджень виконавчого органу Київської міської ради КМДА для прийняття відповідних рішень. Департаменту, так само цілувальнику, дати пояснення, чому є затримка з моменту поданих, встановлених фактів порушення, затримка видачі приписів на примусовий демонтаж. З відповідною статистикою, з поясненням по кожному конкретному випадку. КП «Київреклама» провести моніторинг і подати інформацію секретарю Київради і комісію з реклами профільну Київради і в департамент стосовно всіх накладних носіїв, які використовують більшу площу, ніж вона передбачена в їх дозволі. То, що ми говоримо, інформацію, що це відповідно порушення з двох сторін. І відповідно запропонувати проєкт рішення. Після отримання цього цифр цього моніторингу
разом з комісією профільну по рекламі після перевірки опублікувати інформацію в газети «Хрещатик» про всіх порушників ринку, які добровільно не виконують вимоги і приписи закону. Далі. Комісії з питань реклами розробити проєкт рішення разом з департаментом профільним та КП «Київреклама» щодо можливості внесення змін в процедуру видачі приписів для того, щоб скоротити то, що депутат Гапчук говорив, для того, щоб забезпечити реально в разі виявлення порушення можливість швидкого демонтажу. Тобто забрати цей фактор нетховування. Підказуйте ще, що Андрій Миколаївич, зараз давайте ще, включіть мікрофон Страннікову. Включіть мікрофон. Так, пропозиція була таким чином, що доручити... Ближче до мікрофону. Пропозиція звучала таким чином, доручити департаменту фінансів, департаменту суспільних комунікацій, відповідно, в розпорядженні якого знаходиться галузь реклама, КП «Київреклама» та постійній комісії Київради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку опрацювати питання диференційованого підходу до видачі дозволів, які базуються на застосуванні державної та інших мов, які використовуються в місті Київ. Приблизно таким чином. І запропонувати. І внести відповідні пропозиції. Так. Да. Додаємо це до протокольного доручення. І Володимир Бондаренко так само щось. Будь ласка, включіть мікрофон. Володимир Бондаренко, «Батьківщина». Ми з Андрієм Миколаївичем щойно практично співпали в наших пропозиціях. Але я думаю, що там треба додати таке, щоб методи стимулювання використання в рекламі української державної мови. Стимулювання використання в рекламі державної мови. Тобто в проєкті передбачити саме стимулювання використання державної мови. Товариство, тоді з вашої згоди от таке протокольне доручення ми надаємо і відповідно пані Леся потім оформимо і направляємо на виконання. Пані Наталі, ви зрозуміли, вас так само, знаєте, як ініціатива наказуємо. Тобто вам прийдеться тепер попрацювати і дати нам реально перелік всіх порушень, які є, ми вам допоможемо разом з комісією, з депутатським корпусом. Товариство, я пропоную подякувати доповідачу за доповідь. І з вашого дозволу оголошую третю сесію сьомого скликання Київради. Медалі у нас не вистачає кворуму для обговорення медалей, просто реально. Тому ми перенесемо, це єдиний проєкт рішення, який ми перенесемо на наступне засідання. Оголошую, увага, третю сесію сьомого скликання закритою. Прошу виконати державний гімн України.
слава Україні! Всім дякую за роботу. Нагадую, завтра президія 14:30. Наповнюємо порядок денний на плановане 24 числа наступне з вами засідання. Буде відкриватися четверта сесія сьомого скликання Київради. Будь ласка, сам прийду і всіх запрошую.